А в Париже проходят Дни украинской культуры. Выступления театра Влада Троицкого и группы Дах Дотерс, фотовыставки фольклорные, мастер-классы для детей от братьев Костенко, лекции и дискуссии от писателей Оксаны Забушко и Сергея Жадана. За неделю в разных заведениях в центре Парижа провели уже около 30 украинских мероприятий. По словам культурного атташе Украины Ирены Карпы, в этом году фестиваль особо разноплановый и успешный, так как денег на него выделили больше, чем обычно. Дуже тішить, що рідна держава розуміє, що все треба інвестувати, вкладатися. І тільки так можна заявляти про своє достойне обличчя у Європі. Інтелектуальна музика, наприклад, як Сільвестров, як Мар'яна Садовська. Кіно і класика українська, наприклад, Ева Нейман, Довженко і щось абсолютно сучасне, як Лузниця. І філософські дебати, наприклад, театр Одеон, це тисячу місць. І французи особливі тим, що вони приходять на такі зустрічі. Дуже багато французів підписало вже петицію там про звільнення Лузниці. Тобто все це має навколо ще таке. Який, крім того, що і культурний, має неймовірний політичний аспект.